Чорт зна, що твориться в нашому відділку. Весна покаже, хто є хто. Я в шоці. З 5 березня. Весна покаже. Давай показуй. Хто на стилі, а хто на понтах. Айрон Зопа? Хто мачо, а хто? Бидло. Чи можна? Лахабан. Хто підкачався, а хто поглачав. Хочеш мене? Вона мала бути моєю. Це просто кусок свинини. У кого з'явилась дівчина? Баранчик, це тобі. А у кого проблеми? Цуба, ти розумієш, наскільки зараз тонкий лід, по якому ти ходиш? У кого жетон більше, а у кого... Кайфова у тебе срачинка. Амури Карпат, йой! Весна покаже нових суперкопів тільки на НЛО ТВ. Дарі, дурі, дарі, дурі, дарі, дарі. Вах, суперкопи! Перепрошу, суперкопи. Новий сезон з 5 березня. Поверненням НЛО ТВ заряджає.